А це вже на зворотній дорозі все ж таки підійшов я до цієї каплички, залишків цієї каплички, і не планував спочатку знімати, але зараз все-таки, все ж таки хочу вам показати. Ну, оце залишки, залишки. Ви бачите, свідомо не хочу крупним планом знімати численні матерні написи, які прикрашають руїни. Два грубівця зруйновані і пограбовані. Ну і ще раз, а отут, здається, зліва є вхід, і зараз спробую зайти в цей вхід. Сходи. Піднімемось цими сходами, якщо мені це вдасться. Не дуже стежу за тим, що знімаю, бо дивлюся під ноги. І ми заходимо всередину. Тут хотів знайти свій останній притулок граф Станіслав Скарбик, який подарував Львову театр Заньковецької і подарував нам психіатричну лікарню в закладі. Подивіться на цю каплицю. Не буду нічого вже коментувати, трошки помовчимо.